на проблему, що останнім часом почастішали випадки несанкціонованого використання агрохімікатів, шкідливих для організму бджіл, що призводить до їх детоксикації, отруєння і загибелі. Тому зараз на перше місце в бджільництві виходить проблема номер один – виводу з організму бджіл токсинів та отрутохімікатів. В зв'язку з цим ми пропонуємо до вашої уваги препарат «Пчелопої», збалансований комплекс солей, мікроелементів та вітамінів. Особливу роль серед компонентів займає цитрат срібла – джерело активних іонів срібла. Як відомо, вони сприяють виводу з організму бджіл токсинів та отрутохімікатів і підвищують імунітет бджіл. Препарат «Пчелопої» дуже зручний у використанні. Вміст пакету 20 грам необхідно розчинити в 10 літрах води і приготований розчин налити в поїлки для бджіл з розрахунку 500 мл готову розчину на одну бджолу сім'ю. Компоненти препарату «Пчелопої» не накопичуються в продукції бджільництва, тому препарат «Пчелопої» може використовуватись протягом всього бджільницького сезону, починаючи з весни, після першого масового обліту бджіл, протягом літа, в період нарощування сили бджолосім'ї, та восени, в період підготовки до зимівлі. Тому завжди рекомендується поряд з вуликом тримати поїлку з готовим розчином препарату «Пчелопої» з вільним доступом бджіл. Регулярне використання препарату «Пчелопой» стимулює загальний розвиток бджолосімей, активізує яйцекладку маток та виділення маточного молочка, суттєво підвищує активність бджіл та їх імунітет. Шановні бджолярі, якщо у вас виникли додаткові питання, пишіть в наших коментарях на нашому каналі, і ми з задоволенням на них відповімо.